В Україні День солідарності з кінорежисером Олегом Сенцовим. Саме 11 травня минулого року його затримали в анексованому Росією Криму. Зараз український режисер в московському СІЗО. Звільнити кіномитця закликають його колеги і правозахисники, які вважають режисера політичним в'язнем. Сьогодні в Київському кінотеатрі українського фільму «Ліра» показали картину Сенцова «Гамер» і фрагменти документального фільму про його арешт. Володимир Карабан побував на цьому знаковому показі. Сегодня ФСБ России сообщила о предотвращении терактов в Крыму. Задержаны, как сказано, сторонники правого сектора. Представитель радикального формирования «Правый сектор» в Крыму Олег Сенцов. Заходы до Дня солидарности с украинским режиссером Олегом Сенцовым начались с показа документальной стрічки «Звільнити Олега Сенцова». Режиссеры Аскольд Куров и Андрей Литвиненко. Останній особисто був на показе и рассказал, для чего, власне, снимают цей фильм. Когда человеку шьют дело так нагло и так публично, это не рядовой случай для России, но эти вещи должны фиксировать, если мы хотим, чтобы законы работали. Сестра Сенцова Наталія Каплан до Києва не приїхала. З присутніми спілкувалася скайпом. Зокрема, розповіла й про перебіг слідства. Закончили слідство і йде ознакомлення з матеріалами уголовного діла. Наклепали аж 12 томов. Сейчас все это надо изучить, проанализировать и подготовиться к суду, который, ну, мы ожидаем, будет где-то месяца через два, не раньше точно. Також демонструють стрічку Сенцова «Гамер». Організатором заходу виступив колега ув'язненого режисера Мирослав Слабошпицький. Він пояснює, обрали саме цю роботу Сенцова, бо це єдиний його повнометражний фільм. Під час роботи над другим фільмом «Носорог», який там був підтриманий Держкіно і таке інше, Олег, власне, потрапив там, спочатку роботи перервав Майдан, а потім він потрапив, був викраданий, потрапив в російську в'язницю. Нагадаю, українського режисера Олега Сенцова затримали минулого року в Криму. Його звинувачують у підготовці терористичних актів. Якщо Сенцова визнають винним, йому загрожує до 20 років позбавлення волі. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.